Дівчата і хлопці, обов'язково мінятися парами. Другий раз, вільні до води. Давай.
Він не говорив. Шукаємо дві подруги. Одну для себе, одну для Вінника. Yeah.
Дивіть віник. Замітайтеся. А тепер танцюєте разом. І всі, на чому всі розійшлися? Всі разом по парах. Поїхали далі. Обличчям один до одного. В обнімочку. Один. Два. Один. Два. Один. Два. Молодці, файно посьомили і пару за парою за годинником. За годинником. Голубки воркочуть, голуби гудуть. Голубочки стають в центр кола. Взялися за руки, голуби пішли в ліву сторону, голубочки в праву. Голубочки воркочуть, голуби гудуть. А тепер голубочки вправо, голуби вліво.
тепер голуби притиснули голубочок до середини. І ще раз. Молодці. А тепер голуби вправо, голубки вліво. Кожний голуб стає ззаду свої голубки. Голубочка, ноги на ширині плеч, голуби лізуть в голуб'ятник. Веселіше, веселіше, молодці. А тепер назад. А тепер обличчям до гори. А тепер назад. Волосі пара за парою. Голуби дають шпіца, тому що спереду. Легонько два рази. Голубочка зліва. Зауверни. Відняли три рази. Молодці, пара за парою. Голубочки спереду взялися за талію і поїхали паровоза. Наша наречена буде голова поїзда. Кружляємо, кружляємо скоріше. А тепер задній хід. За парою. Голуб скаче на лівій нозі, голубочка на правій. А тепер поміняли ноги. А тепер на двох ногах. Пара за парою. Голуб бере голубочку на руки. Закрутили вліво. Закрутили вправо. Голубочка цьомає три рази в цьому. І несемо голубочок на козацький стіл. Хто останній буде зараз замітати?